У Болонському суді столиці завершився черговий етап слухання справи про держзраду Віктора Януковича. Його звинувачують в умисних діях для зміни території державного кордону України і ведення агресивної війни за пособництва Росії. Наступне засідання відбудеться 10 серпня. І новий адвокат Януковича Віталій Мишечик матиме ще тиждень для ознайомлення з матеріалами справи. Попередніх своїх захисників Янукович відкликав іще 5 липня і заявив про небажання брати участь в ініційованому Україною судовому процесі. За два дні регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги у Києві призначив йому нового захисника.